У селі Липини Луцького району вчитимуть робити горщики. Гончарну школу назвали «Осередок». Для дітей заняття безплатні. Платня дорослих йтиме на розвиток закладу. Зараз є така от в дітей біда, що в них немає моторики рук. У них пальці зараз не згинаються. Вони тільки бачать один комп'ютер і все, більше нічого. Тобто пальці в них тільки отако. Отак вони вже пальці не згинаються. А оце іменно будуть розробляти. Окрім користі для здоров'я, адже це робота з натуральним матеріалом, гончарна майстерня має відродити давні волинські традиції цього ремесла. Ці діти вже зайняті. Я думаю, не тільки ці, які є. Вам ми дуже вдячні, що ви віддаєте душу не тільки своїм творам чи витворам, а навіть і пробуєте наше молоде покоління піднімати в духовному сенсі. Майстерню зробили в підвалі під сільською радою. Ремонт тривав майже 2,5 місяці. На ці роботи, а також гончарне обладнання, верстати і піч витратили 300 тисяч гривень. Ще до відкриття гончарної школи сюди записалися 20 юних липинців. Хтось уже має досвід роботи з глиною, для інших він перший. Я вже ліпив на день села. Ми того покликали, показали, що ми виходили. Мені подобається щось таке робити. Ну, я якби хочу якийсь спосіб зробити, миску, там глечик, мені це подобається. Їх учитель каже, що головне – терпіння, і тоді все у всіх вдасться. Не завжди воно зразу все виходить. Навіть в мене деякі такі дні бувають, що нічого не виходить, ну не йде робота. Відложуєш глину в сторону, йдеш, віддихаєш, на слідуючий день все добре, все виходить. Так що треба терпіння, натхнення, якщо захочуть, научаться. Гончарна школа в Липинах одночасно може вмістити 10 учнів. Заняття триватиме 2 години.